Вітаю всіх слухачів радіо 49 паралель. З вами програма «Український джем» та я, і ведуча Анастасія Олійник. Я буду вам розповідати про найкрутіших ягідок нашої естради та їх солоденькі новинки. Поїхали! Сьогодні в нас останній в цьому році випуск програми, тому він буде особливим святково-новорічним. Якщо є ті, в кого 30 грудня досі немає гарного настрою, тоді будемо разом це виправляти. Пісні нам в допомогу. Перша в нас буде пісенька від чарівної Навки. Співачка виконала популярну колядку «Свята ніч» і презентувала відео на цю композицію. Участь у зйомках кліпу взяли музиканти гурту «Запал», які нещодавно здобули друге місце у фіналі телепроєкту «Україна має талант». Ех, чомусь згадалось, з яким захватом я дивилась у дитинстві це шоу. Дуже радію, що воно повернулось на екрани. Ось під час прослуховування колядки «Свята ніч» потрапляєш, подумки, не у дитинство, а немов у зимову казку. Чудовий ніжний вокал співачки заспокоює та надихає. Що цікаво, кліп знімався саме у «Святу ніч» за григоріанським календарем. Збіг обставин, чи так і замислювалося, як гадаєте, друзі? Різдвяні свята – це просто моя найулюбленіша пора та найкращий час. Я так люблю всю цю різдвяну метушню та найрідніших людей поруч. Я дуже хочу, аби мої пісні та кліпи стали супроводом вашої новорічної атмосфери, казала Навка. Що ж, бажання співачки зараз виповниться. Свята ніч пролунає для вас просто зараз, шановні радіослухачі. На святковий настрій після прослуховування колядки від Навки у вас вже з'явився, друзі. Але якщо все ж ні, то веселий велбой це швидесенько змінить. Співак, який звів усіх з розуму, в гарному сенсі, своїми хітами «Гуси» та «Вишні», вирішив випустити їх новорічні версії. Думаю, що вони вам сподобаються та викличуть позитивні враження. 2021 рік був плідним та неймовірно багатим на враження, казав артист. Там, до слова, і кліпи вийшли, і це не просто відео до пісень. Це повноцінні мультфільми. Дуже кльова ідея. Подивіться обов'язково, бо вийшло дуже мило і дуже круто. Мені прямо сподобалось. Важко обрати серед цих двох пісень, щоб показати вам, любі. Але якщо чесно, я все ж більше люблю трек «Вишні», а новорічні тим більш. Тому ось вам маленький подаруночок «Вишні новорічні» від сонячного і яскравого велбоя. Вишні, вишні, ви новорічні, гарну я зустрів дівчину на початку січня. Вишні, вишні, ви фантастичні, я дивлюсь на них постійно, а не на обличчя. Музика.
вишневого компота і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, подивився на часи, до свята півгодини. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло. Швидко, так швидко, паті в хаті і ялинка. Вишні, вишні, ви новорічні. Гарно я зустрів дівчину на початку січня. Вишні, вишні, ви фантастичні. Я дивлюсь на них постійно, а не на обличчя. Ми з тобою любили пироги вишневі і висіли разом, ми як вишні в небі. Чом ти так на мене схожа, моя бейбі? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло. Швидко, так швидко, танці, свято і ялинка. Вишні, вишні, ви новорічні. Гарно я зустрів дівчину на початку січня. Вишні, вишні, ви фантастичні. Я дивлюсь на них постійно, а не на обличчя. Ми з тобою робили все можливе і неможливе. Ти як вишня, я як слива. І між нами та не крига. І збикай, я перепривну внука, ніжно, жена, тигра. Ви новорічні! Ой, ну чудо, а не пісенька. Чекаю на нові хіти від Велбоя. Цікаво, як буде називатись його наступний хіт? І так, я впевнена, що буде прямо хіт, бо співак, здається, і не думає зменшувати оберти. А наступний музичний подаруночок в нас теж буде від одного з головних хітмейкерів України – Артема Пивоварова. Він випустив різдвяну версію пісні «Рандеву». Ой, друзі, словами передати не можу, як я сильно люблю цього артиста. Справжній, щирий, світлий, неймовірно працьовитий і дуже талановитий. А яка в нього чудова команда? Ті, хто бачив живі виступи Артема або був на його концерті, добре мене розуміють. Я дуже зраділа новій версії «Рандеву». Пісня та відео на неї вийшли атмосферними, теплими та по-справжньому святковими. Особисто в мене одразу піднімається настрій після прослуховування. А я хочу, щоб і ви, мої любі, були радісними. Тому наостанок ви почуєте різдвяне «Рандеву» від Артема Пивоварова. Дуже хочу побажати вам, друзі, міцного здоров'я, вірних друзів, любові та щастя. Нехай рік водяного тигра принесе вам радість, натхнення на добрі справи та багато якісної української музики. Почуємось у наступному році. Веселих вам свят, шановні радіослухачі! Ronde, ronde, rendezvous. Ronde, ronde.
мало мелодія грала.